Підрив Каховської ГЕС вдарив і по Дніпропетровщині. За оцінками експертів, в нашій області без джерела води майже 30% зрошувальних систем. Дефіцит як питної, так і технічної вже відчувається в Нікопольському районі. Через падіння рівня води в Каховському водосховищі, говорять в РВА, можуть зупинитися два водоканали, що залишить місцевих жителів без централізованого водопостачання. Крім того, в затоках водосховища вода відійшла на кілька десятків метрів. Використання водойм для господарських потреб людей стає неможливим. Пані Лариса наповнює питною водою всі ємності, що має в домі. Є трохи і в басейні. В основному у мене от бочки, повна ванна, я можу вам все показати. От, бочка тут стоїть в коридорі, в гаражі вода стоїть, в підвалі вода стоїть, тому що треба якось запасатися. Каже, вода з крана йде такою маленькою цівкою, що прати вже неможливо. Не знає, що буде із городом. Жінка посадила усього потроху – картоплю, буряк, моркву, огірки. Є невеликий клаптик полуниці та виноградник. І все любить воду. Поки працював насос, накачала з річки. Звідки беруть воду для господарських потреб усі місцеві. Але цього запасу надовго не вистачить. А три куби, ну, будемо, скажімо так, якщо сильно економити, смотря де що поливати, це тільки на тиждень. Це так, економно. А далі вже водички нету. Пана Валерія город більший, ніж у пані Лариси. Зо 30 соток, але багато води не потребує. В нього крапельний полив, говорить чоловік, тож вистачає десь 2 куби. І то не кожного дня. Проте через підрив Каховської ГЕС та різке падіння рівня у Каховському водосховищі, вода в їхній затоці спершу все затопила, а потім різко відійшла. Різко вчора в один день все як пішло, очерета все впало, раки тікають, жаби тікають. У нас місток. Довжина його 33 метра, як бачите, там крайній місточок 30 метрів. 30 метрів від берега. Там видно всі, в кого труби скінчилися, вже ми до води не достаємо. Поки ж люди міркують, як виростити городину, за рахунок якої вони живуть, місцева влада вирішує, як забезпечити мешканців району питною водою. В Нікопольській РВА говорять, ситуація дуже складна. Рівень води у водосховищі стрімко падає. Наразі він трохи перевищує 14 метрів. Торік місцеві водоканали працювали за позначки 13 метрів 70 сантиметрів. Але за прогнозами, зараз буде значно гірше. 2 з 3 водоканалів можуть просто зупинитися. Найбільші ризики для Марганця і Покрова. 2 з них знаходяться в такому стані, що при збереженні цього темпу падіння води, яке є на сьогодні, протягом завтрашнього дня вони припинять подачу води у зв'язку з тим, що це буде технічно неможливо. Нікопольський водоканал збудований дещо іншим чином, і технічно він буде мати можливість ще здійснювати забор води. Поки є можливість, влада попросила місцевих зробити запаси води. І люди як набирають з кранів, так і замовляють бутильовану. У компаніях, які її продають і доставляють, кажуть, попит зріс у рази, як в містах, так і в селах. Отсюди ми вивозимо на сьогоднішній день 60 тонн. А вчора, наприклад, позавчора скільки могло бути? 15-20. Раза в 3-4. Берут водичку, потому что такая обстановка сейчас с этой водой, неизвестно, что будет, как оно будет дальше. Ну, работая, пока есть вода. Кабмін з фонду відновлення виділив 1,5 мільярда гривень для будівництва 2 магістральних водогонів, щоб забезпечити питною водою Кривий Ріг, Нікополь та Марганець. Але поки ці великі інфраструктурні проєкти реалізують, місцева влада відшукує інші шляхи. Працюють з великими мережами, щоб збільшити поставки, та звернулися по допомогу до благодійників. Перші гуманітарні колони з водою прибудуть вже за кілька днів. Окремо домовляються з Укрзалізницею про доставку води у цистернах. Альона Вєтрова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».